Слава Ісусу Христу! Я є світло та світ, є дорога, правда і життя. Так засвідчує своє Боже посланництво на цій долині сліз, уже зрядний Спаситель Христос. Пізніше Він скаже до своїх апостолів, де є світло та світ. І сьогодні на світанку останнього дня 2013 року на цім Вифлеємському полі нашої України засвітить остання ранкова зоря цього року, який відходить в історію, як героїчний рік, коли пробудилася наша нація. Вона засвітилася зорею надії для всіх народів України, для всього світу. І сьогодні по правду Христос, напевне, сказав би, і Він говорить до всіх вас, де є світло та світло. Отож, дорогі брати і сестри, всі герої Євромайдану, всі ви герої України, де герої Христової Церкви, де герої світла, любові і правди. Отож, сьогоднішній день, останній, переддень Христового великої події, переступлення і довірі. Нехай цей рік буде роком здійснення всіх мрій, підвічних мрій нашого колись, а тепер гордого, незламного українського народу. Тож світіть людям вашим світлом, любові і доброти. Нехай же світить перед вами, перед людьми ваше світло, так і Христос. Щоб не бачивши ваші добрі вчинки, прославляли того, хто вас послав. Амінь. Христос страждається. Слава Україні! Дай нам сьогодні
снимай, просто встань и вот здесь замерзти. Я понял, какая машина?